7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. За минулу добу на сході країни одне порушення режиму тиші. Поблизу Причепилівки ворог атакував українські позиції з протитанкових гранатометів. Армійці відкривали вогонь у відповідь і змусили противника припинити обстріл. Втрат серед військовослужбовців немає. І встановили ім'я українського військового, який загинув у вівторок від кулі ворожого снайпера. Це старший солдат Віктор Кучеренко. Попри новорічне перемир'я, це вже третя смерть наших бійців лише за цей тиждень. Що відбувається на передовій, знає Руслан Сміщук. Усе почалося з тривалого кулеметного вогню, коли стріляти стали занадто близько воякам, надійшов наказ придушити вогневу точку противника. Але ворожого кулеметника прикривав снайпер. Є такі моменти, коли, скажімо так, ми дивимося телевізор, да? І в цей момент може відбутися вистріл. Снайпери працюють під прикриттям от цього всього, скажімо так, маскарада з цими обстрілами. Зрештою, снайпер поцілив у Віктора Кучеренка. Хлопцю було 29 років. Удома на Миколаївщині на нього чекали батьки. Це була перша фронтова ротація Віктора. Майже рік прослужив кулеметником в кулеметному взводі. Взагалі добра людина, ніяких порушень дисциплінарних, відповідальний воїн, відповідальний боєць. Цей напрямок фронту доволі напружений. Навіть у день, коли поблизу спостерігачі ОБСЄ, противник постійно нагадує про себе, а в небі літають ворожі дрони. Вам не кажеться, це арта працює. Скоріше всього, це десь ОЗІК попасний. Отримали попередження про роботу ворожого безпілотного літального апарату. З використанням БПЛА можуть вразити особовий склад шляхом скидання боєприпасу. Тож, попри нібито святкове перемир'я, на фронті гаряче і гинуть українські вояки. З Луганщини Руслан Смичук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Кабмін узявся за контроль цін на пальне, ліки і продукти першої потреби. Обіцяють моніторити їх щодня. Стежитимуть, щоб націнка не перевищувала 10%. Таке рішення ухвалили напередодні на засіданні уряду. Та діятиме воно лише на час карантину. Держслужба статистики перевірятиме 30 категорій товарів, адже Кабмін розширив продовольчий список. Так, у міністерстві сподіваються стабілізувати ціни. Бо через підвищення тарифів на газ продукти вже здорожчали більше, ніж на 20%. Чергова смертельна аварія у Харкові. На кільцевій дорозі зіткнулися два легковики. Троє людей загинуло, двоє дітей у реанімації. Усе, що відомо про стан постраждалих і про причини цієї аварії, розкаже Світлана Шекера. Аварія сталася на окружній дорозі у 8:30 ранку. Автомобіль Kia, що їхав зверху, з боку Харкова, вискочив на зустрічну смугу і лоб у лоб врізався в таксі, в якому їхала жінка з двома малими дітьми. Після лобового зіткнення таксі відкинуло на відбійник. Очевидці розповідають, машини вдарилися, щойно Кія зробив різкий маневр. Скоріше всього, що водій не справився з управлінням і по касательній произошло столкновення. Він не різко вивернув руль, машину кинуло в ліву сторону, на встречну полосу. Произошло столкновення. А скорості великі? Ну, коло 70-80 км, приблизно так. Тобто скорість відносно небольша. Обидва водії загинули. Загинула і 29-річна пасажирка, яка сиділа на задньому сидінні з 3-річними близнюками, дівчинкою і хлопчиком. Було двоє діток, вони були шпиталізовані, надана їм допомога і шпиталізовані в лікарню швидкої допомоги з множинними травмами тіла і з черепно-мозговою травмою. Да, дітки важкі. Діти зараз у реанімації у стабільному стані. У хлопчика тяжка травма голови, у дівчинки перелам обох стегон. У службі таксі, чий автомобіль потрапив у ДТП, кажуть, загиблий водій, 31-річний Олександр, їхав не за викликом, а у власних справах. Віз свою дружину Яну з дітьми. Движення осуществляв по окружній дорозі. Також, согласно даним GPS-трекера, скорость нашого автомобіля була 75 км в час. По предварительным данным, водитель Kia Optima совершал обгон, выехал на встречную полосу, вследствие чего произошло столкновение лобовое. Правоохоронці розслідують справу за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. За попередніми даними, винуватець ДТП водій Kia лише за осінь мав 3 адміністративні протоколи за керування у стані алкогольного сп'яніння.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер» Харків. Хвиля псевдомінувань прокотилася всією Україною. Загалом правоохоронці перевірили 600 об'єктів у різних містах. У Одесі шукали вибухівку біля головної ялинки і у торгівельних центрах. А одразу в 4 містах – Києві, Дніпрі, Львові та Черкасах – замінували всі школи. Вибухотехніки та кінологи перевірили також аеропорти Бориспіль, Київ і 4 станції метро в Києві. Усі повідомлення про мінування виявилися хибними, вибухівки не знайдено. Світовий рекорд захворюваності. Майже 3,5 мільйони людей минулої доби інфікувалися коронавірусом. Такі дані наводить Всесвітня організація охорони здоров'я. Найбільше заражень виявили у Сполучених Штатах – понад 800 тисяч. Складною ситуація залишається також у Франції та Індії. Попередній рекорд, а це понад 2,5 мільйони нових випадків ковіду, у світі зафіксували тиждень тому. Облився бензином і запалив сірник. На Кіровоградщині постраждав 10-річний хлопчик. У нього опіки половини тіла. Дитину перевезли з містечка Гайворон у Кропивницький за 200 кілометрів. В якому стані хлопчик, чому грався з бензином і де в цей час були дорослі? Питала Олена Бринза. Реанімобіль під'їжджає до приймального відділення Кіровоградської обласної дитячої лікарні. Після 3 годин дороги 10-річного Івана Лемка забирають у реанімацію. У дитини обпечена половина тіла, сильні опіки на тулубі, руках і ногах. Травма дуже важка, з загрозою для життя. Прогнози в такому стані ніхто не робить. Все залежить від стану дитини. Мати хлопчика розповідає, з хати пішла ненадовго. Ходила до своєї матері, а Івана залишила доглядати 4 молодших дітей. Метраж між мною і батьками десь 700-800 метрів. Прибігає мій менший хлопчик, якому 8 років. Мама каже, біжи, бо каже, наш Ваня згорів. Я бачу, дивлюсь, дитина повністю вся обгорівша, гола-голесенька. Ми його схопили на руки, внесли до мами в хату і зразу почали скору визивати. Як виявиться згодом, Іван знайшов удома пляшку з бензином. Його зберігали, щоб заправляти бензопилу. Вилив на себе і взяв сірники. Він дітям показував, як загорівся. Нас мій зять, мене середня дочка, ну, має співмешканця, живуть разом. Він підпалював у бульяні і чисто случайно спалахнув бензин в нього в руках. Він такі незначні ожоги на руці, ну, 2 рази на пальцю потеклося, бо він швидко зняв ту одежу. Він хотів показати дітям, як це. От і обіляв себе бензином. Хлопчику вже наклали штучну шкіру. Операція тривала понад 3 години. Медики кажуть, зараз головне – стабілізувати стан дитини. Олена Бринза, Володимир Чернишов. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький. Чергове загострення на Близькому Сході. Цього разу до запетлих сутичок бедуїнів із поліцією привели плани ізраїльського уряду насадити лісами Негев, пустильні території, які арабське населення вважає своїми. На знак протесту бедуїни насипали брил на залізничні колії та закидали камінням правоохоронців. Через це затримали 20 мітингарів. Ця ситуація поставила під загрозу уряд країни, який прийшов до влади у червні. Адже представники арабів у коаліції заявили про вихід із більшості, якщо роботи в Негеві не зупинять. Автограф на пам'ять. Британський хірург випалював свої ініціали на печінках пацієнтів. На такому його підловив колега. Як повідомляє видання Daily Mail, у 2013-му Саймон Бремхол вивів перші літери свого імені і прізвища на щонайменше 2 печінках. Автографи завдовжки 4 сантиметри він наносив інструментом для зупинки кровотечі. Коли на нього доповіли, хірург звільнився і заплатив штраф у розмірі 10 тисяч фунтів стерлінгів. Кусючі морози. Ця ніч, за прогнозом синоптиків, була найхолоднішою від початку зими. Аж мінус 24 градуси. Така температура місцями була на півночі і північному сході країни. На решті території не набагато тепліше, до 19 градусів морозу. Та вже сьогодні в день у більшості областей стовпчики термометрів піднімуться до мінус 9. А ще синоптики попереджають про сильний вітер, подекуди штормовий. Утім, лютуватиме зима недовго. Уже в п'ятницю на Василя морози відступлять, тож чекаємо на потепління. І поки що все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.